Доброго дня, шановні колеги. Ви знаєте, мене не було останніх 4 місяці на сесіях Івано-Франківської обласної ради. На жаль, їх довелося провести між вуличними протестами, судами і СІЗО. Я не могла подумати, що на четвертий рік після Революції Гідності, тільки через те, що ти маєш інші політичні погляди, тільки через те, що ти виступаєш проти президента України, а зараз це Петро Порошенко, будуть обшуки, буде сліжка, будуть допити, буде висилка з мішками на головах, будуть арешти, будуть сфабриковані кримінальні справи. Чесно кажучи, для мене це великий шок, і навіть більшість з вас, колеги-депутати, якими це розповідала, не вірять, що таке може бути у нормальній демократичній країні. Все це тільки свідченням того, що, на жаль, Революція Гідності таки не перемогла, що, на жаль, у нас зараз вибудована знову система диктатури, коли усі правоохоронні органи, і Служба безпеки України, і прокуратура, і поліція обслуговують політичні амбіції однієї людини, яка зараз, на жаль, є президентом нашої країни. Ви знаєте, що 17 жовтня 2017 року ми почали протест разом із іншими опозиційними політичними силами, а це і народними депутатами з «Свободи», і народними депутатами з «Батьківщини», народними депутатами з «Самопомочі», народними депутатами з «Окропу». Ми почали протест під парламентом з 4 дуже простими вимогами. Це скасувати депутатську недоторканність, прийняти новий закон про вибори і створити антикорупційний суд. От як відповідь на всі ці вимоги, ми не отримали жодного спілкування ні з президентом, ні з спікером парламенту, а отримали тільки початок політичних репресій. Це були перші затримання, це були перші висилки, це були перші обшуки і перші допити. Після того, коли ми зрозуміли, що неможливо взагалі в цій країні висувати такі вимоги, і вони не можуть бути підтриманими, було оголошено про четверту вимогу, це було прийняття закону про імпічмент Петра Порошенка. Вірніше, це про прийняття відповідного закону у парламенті, тому що його не існує, і про початок цієї процедури імпічменту. На жаль, знову ця вимога була проігнорована. 29 листопада був перший марш підтримку імпічменту, це було в Києві, спочатку це було 2 тисячі людей. 4, 10 і 17 грудня були наступні марші, і найбільший з них це було більше 50 тисяч людей, які вийшли в місті Києві. В тому числі, це, знову-таки повторюсь, була не якась партійна подія, це були всі політичні партії, які є опозиційними, які є присутні в цій залі також. Натомість ми отримали арешти. Натомість ми отримали знов-таки висилку, і зараз фактично всі ми знаходимося під так званими політичними репресіями. Але 18 лютого, коли думали, що все закінчиться, люди вийшли по всій країні, в тому числі і у Івано-Франківській області. Для нас це було навіть великою несподіванкою, що при відсутності ЗМІ, доступу до ЗМІ, при відсутності коштів, при відсутності можливості поширити інформацію, така величезна кількість людей вийшла. І, напевно, причина, чому люди вийшли, я також зрозуміла, колеги. Тому що не може бути ситуації на четвертий рік після Революції Гідності, що у нас одна людина в країні є абсолютно недоторканна. Абсолютно. Її не можна ні зняти з посади, по ній навіть не можна розслідувати всі ті злочини, які вона могла вчинити. Неможливо, тому що процедури закону про імпічмент, процедура імпічменту не існує. І ми, вибачте, знаходимося в якійсь африканській країні, Зімбабве, абсолютно диктаторській, абсолютно олігархічній. В кожній європейській країні при будь-якому скандалі, а нас їх було чимало, була б вже комісія, яка би розслідувала ці злочини, можливі злочини президента, можливі. А в нас це все проходить осторонь. Я хочу сказати, що за будь-яке з порушень, а це спочатку був скандал про офшори, ви пам'ятаєте, бізнес президента на офшорах. Що відбулося? Нічого. Через 3 чи 4 тижні прес-конференція президента, де він каже, начебто все законно. Потім у вас були Роттердам Плюс. Перед цим Новим роком, ви знаєте, що президент дав як з барського плеча 10 мільярдів гривень Ахметову додатково зробити, а це 250 гривень з кишені кожного українця.
Перед цим, у 2016 році, це був другий рік війни, Липецька фабрика. Якщо ви подивитеся офіційні звіти Липецької фабрики «Рошен», яка знаходиться в Росії, то якою володіє президент, то 500 мільйонів гривень офіційно сплачено податків до бюджету Російської Федерації. Тобто на підтримку їхньої армії, яка воює проти українського народу. Це офіційні документи. Знову це пройшло безслідно. Іловайське, Дебальцево. Нібито Верховний Головнокомандуючий, нічого не розслідувано, все пройшло безслідно. Скандали з Національним банком, коли девальвували нашу валюту і в штучному режимі знищували банки. Зараз, до речі, банк Порошенка є одним з найприбутковіших в Україні. І останній так званий мальдівський скандал, від якого в шоці навіть європейські дипломати. Вони не розуміють, як може президент воюючої бідної країни дозволити собі витратити 500 тисяч доларів, це 14 мільйонів гривень. Це ми порахували приблизно 140 років зарплати вчителя. Як він може витратити їх на розкішному відпочинку і не понести ніякої відповідальності? Ну, в європейців це не мислимо. Ми спілкувалися з американськими дипломатами, з німецькими дипломатами, з усіма. Вони кажуть, слухайте, в нашій країні така б людина, якщо б це стало такий скандал з Таб'яною, або сам пішов би у відставку, або принаймні би було розслідування з приводу того, чому це так відбулося. Колеги, в нашій країні, на жаль, це неможливо. От неможливо, є людина поза законом. Чому зараз ми не можемо чекати 2019 року? Нам всі кажуть, зачекайте у 2019 році вибори. Колеги, а які вибори? Ми що не бачимо, що зараз ЦВК формується під президента двома фракціями, Народний фронт і Блок Петра Порошенка? Ми що не бачимо, що готуються сітки для скуповування голосів? Ми хіба не бачимо, що людей роблять бідними для того, щоб потім заплатити їм 200-300 гривень, щоб вони проголосували як треба? І коли технологи на Банковій дуже сильно радіють, коли вони отримують соціологічне опитування, в якому вказано, що 15% людей готові продати свій голос. Для них це клас. Тому що так ми зможемо виграти і сфальшувати ці вибори, застосувати адміністративний ресурс, а ЦВК наша. Так що, колеги, якщо ми з вами дочекаємося до 2019 року, повірте, нічого, крім країни, феодалізму, диктатури і олігархату, нас не чекає. Якщо ми з вами не будемо мати прецедент, коли злочини президента будуть розслідуватися, або коли президент за свої поступки буде йти у відставку, на жаль, ніякого демократичного чи європейського майбутнього в нас немає. Тому зараз ми пропонуємо обласній раді звернутися до президента України з пропозицією добровільно оголосити про свою відставку, а також звернутися до парламенту з проханням невідкладно прийняти закон України, який називається «Про президента України порядок припинення його повноважень», а фактично це закон, який встановлює процедуру імпічменту, і невідкладно почати розслідування всіх цих публічних звинувачень, які зараз лунають в сторону президента, і суспільство не знає, є вони злочином чи не є вони злочином, хоча підозрюємо, що вони злочином все-таки є. Тому ми пропонуємо цей проект звернення і звертаюся до колег із партії «Свобода», «Батьківщина», «Самопоміч», «Укроп». Ви знаєте, кожен з наших політичних сил, якщо вже говорити про нас, мабуть, став жертвою, я б не побоюся сказати цього слова, режиму Порошенка. Я хочу нагадати колегам зі «Свободи», як 31 серпня 2015 року була здійснена провокація ціною життя 4 людей, які тут же звинуватили «Свободу». І, до речі, «Свобода» тоді починала протестний рух, який почав наростати проти Порошенка, який через цю провокацію фактично був зведений на нівець. Так само «Батьківщина», де частина ваших керівників, областей і депутатів знаходяться під ризиком кримінального переслідування, і не виключено, що ваш лідер партії буде також під кримінальним переслідуванням. До «Самопомочі» звертаємося, де вашого лідера також певними механізмами тиску і пресінгу заставили фактично ставати осторонь тих процесів і деяких, які відбуваються, шантажуючи так званим львівським сміттям. Так само «Укроп», коли один з ваших лідерів був змушений покинути країну і тільки нещодавно вернувся. Тому, колеги, наша обласна рада – це є партії, які займають опозиційну позицію, і я звертаюся з проханням усіх фракцій у повному складі підтримати цей проект звернення і продемонструвати нашу позицію тут, на Західній Україні. Дякую вам дуже за увагу, і я сподіваюся, що ми зможемо це звернення проголосувати. Дякую.